Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Під міською радою Тернополя завершилася акція протесту проти підняття цін за проїзд у громадському транспорті. Акція тривала 3,5 години. За словами співорганізатора акції Івана Рудакевича, на протест прийшли близько 500 людей. Марта Жураваль перебувала на місці події. Люди зібралися під стінами міської ради о 9-й годині. Ми вимагаємо повернення тарифів таких, які були раніше, тому що нас всіх болить, ми всі їздимо, ми мусимо ходити пішки на роботу. Ми також на роботі, але ми сьогодні прийшли підтримати всіх тернополян, тому що нам це дуже болить. Я зараз ходжу пішки. Від 1 числа, 1 листопада я ходжу пішки. Я вже свої мешти всі майже стоптала, але що зробиш? Ходжу пішки. Представник обласної ради профспілок Василь Коут назвав вимоги протестувальників до міської влади Тернополя. Перше, це є скасування оцього рішення виконавчого комітету. Воно було прийнято в кінці минулого місяця, і з 1 квітня там вводяться нові тарифи. Скасувати його негайно. Перше. Друге, створити з числа людей, які є фахівцями, які є представники громадськості, які є компетентні в питаннях перевізників, створити з них робочу групу. Це друге. Третє. Ця робоча група нехай напрацює нормальний, правильний тариф, тому що я розумію, що, можливо, зміни відбулися, зокрема, піднялися ціни на електроенергію, на газ, на заробітну плату. Вони не в такій мірі, як нам зараз говорить виконавчий комітет, зробити правильний розрахунок публічний і вивести правильний тариф. Четверте. Скасувати цю карту тернополянина, тому що це дискредитаційна картка по територіальній ознаці. Мають бути пілі встановлені всім згідно нинішнього діючого законодавства. Це не компетенція міської ради. От і всі ці 5 вимог. До протестувальників вийшов міський голова Тернополя Сергій Надал. Доброго дня, шановні тернополяни. Дякую вам за те, що ви прийшли сюди. Ми прийшли покричати, що ми прийшли вирішити питання. Перше, що я хочу, щоб відмінили картки тернополянина. Тому що я проживаю в Тернополі. Крім мене проживає 20% людей, які працюють в Тернополі, знімають квартири, не мають реєстрації. Чому вони повинні платити перше? Поясню вам, що дивіться, картка тернополянина має право платити. Я знаю, не треба мені розказувати. Далі приїхала бабця з Кременця в обласну лікарню. Чому вона повинна платити 9 гривень? Тому що держава не компенсує гроші на пільговий проїзд. Ці гроші дає тільки місто. Сьогодні їхала в 13-му. Водій відмовився жодній людині давати талончик. Добре, я вам пропоную. Якщо вже на то пішло, якщо так ви хочете підняти ціни, візьміть, зробіть електронні квитки. І по електронних квитках, і по тих картах тернополянина зробіть стару ціну. Згідні. Хто згідні, то зробіть так. Значить, перша пропозиція. Лишити тариф на рівні 5-6, за готівку 7, не підходить. Друга пропозиція. Зупинити тимчасове рішення виконкому, дати можливість людям до якогось, наприклад, 15 грудня зробити картку тернополянина і перевести всіх на електронний проїзд. Не хочете такі? Але люди, є ризики, що може реально стати транспорт. Так ми зупиняємо. Розірвіть з ними договір. А хто буде їздити? Не обманюйте людей. Самі вищі ціни на квартири. Самі нижчі заробітні плати. Самі поганий транспорт. Саме приниження людей. Всі ми українці, так? Ми маємо всі рівні права. Чи я в селі живу, чи я в Тернополі живу, чи в Києві. Чи як? У нас тут в Тернополі окрема каста, окрема валюта, так? А в Києві інакша валюта. Так виходить. Шановні тернополяни, враховуючи ваше звернення, я вам обіцяю, що сьогодні буде прийнято рішення призупинити попереднє рішення по нових тарифах. Буде вернено до старого тарифу. Вас це влаштовує? Влаштовує. Будь ласка, всі за це? Ви всі згідні за це? Ми лишаємо старий тариф такий, який був. Марта Жураваль, Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини.
така інформація на цю годину. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17-й годині. І зазначу, вчора на театральному майдані відбулася акція протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті. Люди вимагали зменшити вартість проїзду у маршрутках і тролейбусах. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, на акції було 700 осіб. Співорганізатор акції Іван Рудакевич каже, було 1500 осіб. На акції ухвалили спільну резолюцію, під якою підписалися 885 осіб. Про це сьогодні повідомив співорганізатор акції Іван Рудакевич. Після акції на театральному майдані частина тернополян перекрили дороги у центральній частині міста. Начальник міського управління транспорту Ігор Мединський пояснює, до попередніх тарифів повернулися на вимогу громадськості. На вимогу громадськості було прийнято рішення виконавчого комітету про те, що скасувати рішення виконавчого комітету щодо нових тарифів і перейти на старі тарифи. Повернутися до старого рішення, тобто, яке регламентувало власне, тарифи 3-4 в тролейбусі, 5-6 в автобусі. Я хочу сказати наступне, що ще в рішенні було сказано про те, що будуть ці тарифи, які були нові подані розрахунки, вони будуть незалежною експертизою перевірені і відповідно буде дана цьому оцінка. І ми поспілкувалися із трьома тернопільськими перевізниками. Один із них, Андрій Намака, каже, що завтра автобуси можуть не вийти на маршрути. Паливо рік тому назад коштувало 15-16 гривень, зараз 30. Так автобус їздить на дизельному пальному. 30 – це вже знижкою нам, на заправках 33 – це вже знижкою нам. Росте зарплата, ростуть запчастини. Все росте. І від того ясно, чим більше собі вартість, тим більше має бути ціна. Ситуація дуже критична. У нас так само, у мене на моєму підприємстві також є заборгованість, що по запчастинах, що по диспаливу. І тарифи ми чекаємо вже рік. Тарифи є об'єктивні, ми розрахунки всі подали, всі розрахунки перевірені. Ну, якщо люди вважають, що задорога ціна, то... Напевно, що так. Дуже негативно я і мої товариші-перевізники сприйняли це, тому що виходить, що зараз ми теж не знаємо, що робити. У нас фактично якихось коштів для того, щоб далі забезпечити рух транспорту в місті Тернополі, не залишилося. Тобто, якщо виконком там буквально 1-2 дні не розгляне, там перевірить, чи як там, хоча вони вже перевірені, і багато раз ці тарифи перевірені, і не прийме якесь рішення щодо підняття ціни, а так залишиться, ми будемо змушені, напевно, що зупинятися. Годину тому у Тернополі відкрили меморіальний знак пам'яті поету-пісняру Сергію Сірому. Дошку встановили на будинку, в якому він жив, на вулиці Броварна, 21. Ескіз створив художник Микола Пилипович. Саму дошку із каменю виготовив Зіновій Кіпибіда. Там побували наші кореспонденти. Більше ми розкажемо у наступному випуску новин о 17-й. О 10-й годині розпочався кастинг на ролі в короткометражному фільмі «Казка» режисера Віталія Гавуре у Тернополі в Українському домі «Перемога», повідомила співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. Участь у ньому можуть брати чоловіки віком від 17 до 50 років і жінки віком від 35 до 80 років. На кастинг зареєструвалися 50 осіб, каже режисер Віталій Гавура. Відбір на ролі триватиме сьогодні до 19-ї години, а також завтра з 10-ї. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Ну от, а от уявіть, що ви така пліткарка місцева. Тернополянка Оля Скоробагата проходить кастинг на роль у короткометражному фільмі «Казка». Її оцінює режисер Віталій Гавура. Вчора таке то було. І через кожне слово ви про себе ніби говорите. Я дуже рада тебе бачити. Добрий день, синочку. Я дуже за тобою скучила. Я рада, що я тебе бачу. Стільки часу пройшло, я... Дуже сильно хвилювалася за тобою. Кастинг не перший, бо я з меншим сином їздила до Києва на кастинг, він участвував в цьому, тому я вже так трошечки знаю. Київський режисер Віталій Гавура написав сценарій до кінострічки «Казка» у серпні 2018 року. Це буде його дебютна робота. Умови відбору дуже прості. По-перше, це типаж.
Дуже важливо в кіно, навіть більше, ніж в театрі, як на мене, це типаж. Тому що є поняття крупного плану, коли ми бачимо людину дуже близько, її очі, її зморшки, губи, все. Стосовно акторських здібностей, ми готові працювати з непрофесіоналами, з акторами, яким просто це цікаво, з аматорами, тому що кіно, воно дуже любить якусь органіку, якусь реалістичність, і це в пріоритеті. Це історія сучасної червоної шапочки, яка відбувається в сучасній провінційній Україні, в якій герої давно відомої казки, вони перевтілюються у сучасних нам знайомих людей з вулиці, так би мовити. Тобто, якщо це вовк, то це у нас перевертень в погонах. І завершується все, звісно, не так гарно, як в казці, яка нам вже відома, а більш, ну так би мовити, драматично. Короткометражний фільм «Казка» зніматимуть в обласному центрі 17-24 листопада за підтримки Тернопільської кінокомісії. Тернопільська кінокомісія завжди підтримує молодих і активних, головне талановитих, креативних молодих людей, котрі прагнуть щось створити нове. Дуже важливо, що це відбуватиметься власне на локаціях нашого файного міста і що будуть задіяні актори, котрі або є акторами, котрі прагнуть стати акторами, котрі щойно є з мрією такою засвітитися у кіно. Тому ми всіх запрошуємо на кастинг, запрошуємо всіх до участі. Я сподіваюся, що це вийде шикарний фільм, адже режисер молодий, активний, пробивний. Я думаю, що він все зможе, все зуміє те, що задумав зробити. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Зазначу, режисер Віталій Гавура із п'єсою «Мама завжди захистить» став лауреатом 6-го конкурсу п'єс «Драма ЮА» у 2018 році. Також він учасник фестивалю «Тиждень актуальної п'єси» та кінофесту «Євразія» в Казахстані, повідомляє співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. О 18-й годині у залі Тернопільського педуніверситету розпочнеться 8-й міжнародний конкурс молодих трубачів та валторністів імені Мирона Старовецького. Змагатимуться 86 учасників, 56 у класі труби і 30 у класі валторни. Триватиме конкурс до 10 листопада. Про це повідомив співорганізатор конкурсу Богдан Жаграй. І більше ми розкажемо о 20:40. І на цю годину у мене все. Я бажаю вам гарного продовження дня і до зустрічі о 17:00. Там з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко.